Вітаю, хочу показати вам, як виглядає активно фотосинтез. Я піддав живлення зранку водорослям, і от утворюється активно кисень. Вода як газірована, кипить. Можна викликати ще інтенсивніше виділення біологічно чистого кисню, природнього. Той, який нам дуже необхідний і не вистачає. Ми живемо в гіпоксії, особливо в містах. І от я підключив електроди, показую напругу. 1,3 вольта. Я підключив до занурені електроди не зовсім, як показує практика, це не обов'язково. Майже 1,4 вольта. Це одна з моїх культур, які ще я тільки розмножую. Активний фотосинтез і виділення кисню. Ці водорості витримують доволі високу концентрацію солі, тобто можна вирощувати креветки морські. Так виглядає зараз мої елементи електричні. Це темні штамти, можливо, це анабактерії. Ну, я перевірю, як зможу. Треба мікроскоп подивитися. Так, ці елементи я підключу під постійну нагрузку, навантаження.